Не поділили знахідку. 12 жовтня на проспекті Глушка між двома нетверезими виникла сварка. Причиною стала банківська картка, яку вони знайшли. Мирно поділити знахідку чоловіки не змогли, тому один із них дістав ніж та вдарив 41-річного друга в стегно. У результаті той помер від втрати крові. Удар припав на артерію. Швидку та поліцію викликали перехожі. Зловмисник намагався втекти, проте його затримали неподалік від інциденту. За скоєний злочин чоловікові загрожує термін до 10 років позбавлення волі. Чому ви зараз знаходитесь тут? Один чоловік. Вы его ранее знали? Да. Выпивали? Да. Сколько вы знали этого человека? 27 лет. Зумисника було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зараз його повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та наразі триває слідство.